Попередньо була сформована спроможна мережа, тобто мережа закладів охорони здоров'я, де мала би ефективно надаватися саме первинна допомога. І спільна робота і місцевих рад, місцевих адміністрацій, управління охорони здоров'я, ми проводили широке обговорення щодо потреби в тому чи іншому місці саме будівництва нової амбулаторії. І амбулаторії будуються в тому місці, де фактично її немає, або вона в такому стані, де повністю, скажімо, краще розвалити і побудувати з нуля, з нового фундаменту.